Боротися з наркорекламою, при цьому не пошкодити фасад – подвійна задача. Громадські активісти, цілі організації та просто небайдужі мешканці кілька останніх років написи на будинках просто зафарбовували. Головний художник Дніпра зазначає, такі дії марні і навіть згубні. Тож треба шукати правильний варіант боротьби з такими написами. І над цим почали працювати учасники спільноти «Дніпродизайн». Тестувати різні підходи, варіанти хімікатів і приладів почали в жовтні. Всі зусилля, знання і навички з очищення фасадів об'єднали в проект «Ми Дніпро». Зупинили пошук на спеціальних клінінг-машинах і розчинниках. Я хочу показати красоту, какую, вот так от. Так, і от ми беремо салфетку. І отак от. Ай, не виходить. А так береш это, раз, і виходить. І мені це подобається. Ну що, давайте пусть Сережка смоє. Ага. Мыть, только мыть. Это сложнее, это, блин, иногда даже невозможно. Мыть краску с краски, скорее всего, нельзя. Хотим узнать, что от чего отмывает, каким способом отмывать с тех или иных фасадов, и потом предложить уже готовое решение, некую инструкцию, которую могут воспользоваться и владельцы зданий, и коммунальные службы, чтобы отмывать. То есть нужно решение, его нет. Вот мы его найдем и предложим, и все, я думаю, там... Останеться тільки желання і все. Позбавитися шкідливих написів поможе тільки системний підхід, упевнені ініціатори «Ми Дніпро». Ми бачимо якусь активність різних людей, які теж бажають добра для міста, але ми вважаємо, що є дії короткострокові, а є дії довгострокові. І чисті фасади у довгостроковій перспективі, вони працюють, ну, на наш погляд і на світовий досвід, працюють набагато ефективніше. Для втілення задуманого потрібні кошти. На допомогу прийшла біржа благодійності «Добродій». Цього року на вже традиційні квіткові барахолці збиратимуть фінанси для закупівлі миючого обладнання та хімікатів. Наша організація більше 6 років допомагає важкохворим дітям. І ми переконані, що здоров'я наших дітей у наших руках, і якщо у нашому місті буде менше реклами наркотичних засобів, то відповідно і буде більше здорових дітей, здорових батьків. Ми збираємо кошти на закупівлю миючого обладнання, та далі ми формуємо волонтерські бригади, які будуть виходити по місту на заявки містян. Будемо формувати сайт. Зараз він знаходиться вже на стадії фінальному, де можна буде залишити заявку. Ось наш дом, ось фото світлина, де ми бачимо, що там написано. На цей дом виїжджає бригада і миє той фасад. Підтримати ініціативу «Ми Дніпро» просто. 10 і 11 грудня можна придбати набори з квітами в одній із 7 точок продажу або онлайн. Детальніше на сторінках «Добродію» або «Дніпродизайн». Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.